Лотки номером 229-21. Це піжами жіночі, бренду Coop. Подивіться, ось так вони виглядають. Матеріал 100% котон. І з різними візерунками. Такі штани дуже зручні на резинці. Ось такі є. В лоті буде 9 комплектів, тобто 18 одиниць. Розмірів від M до XL. Лот буде коштувати 1950 гривень, а собівартість одного комплекту всього 217 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую!